Національний університет «Львівська політехніка», Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій, кафедра систем автоматизованого проєктування, навчальна дисципліна «Геометричне моделювання у конструюванні інженерних об'єктів та систем». Голосове озвучування здійснює студент групи КН-307 2021 року Миколишин Андрій. Лекційне питання – характеристика та класифікація алгоритмів усунення невидимих ліній та поверхонь за роздільчою здатністю. Класифікація за роздільчою здатністю. Класифікація алгоритмів видалення невидимих поверхонь за роздільчою здатністю. На рисунку зображена ієрархія класифікації. Алгоритми видалення невидимих поверхонь за роздільчою здатністю поділяються на три типи, які в свою чергу поділяються на підтип. У першому типі роздільча здатність залежить від точності обчислень і від пристрою вводу-виводу. До цього типу належить алгоритм Аппеля, алгоритм Енкарнако у дужках метод пріоритетів, а також алгоритм Галімберте-Монантарі. В другому типі роздільча здатність залежить від апроксимації об'єкта. До цього типу належить алгоритм Вейса та алгоритм Енкарнако у дужках метод скануючої сітки. В третьому типі роздільча здатність залежить від розмірності растра. До цього типу належить алгоритм Вернука, алгоритм Воткінса та алгоритм Ньюелла.